Зелена травичка, цвітіння дерев та квітів. Для когось це радість, іншим – біда. Їм дошкуляє сезонна алергія. Науковці підрахували, в рослинному світі нараховується понад 7 сотень представників, що здатні викликати алергію у людей. Медики кажуть, це одна з найнезручніших хвороб сьогодення. Чим небезпечна сезонна алергія і як її приборкати, дізнавалась моя колега Лариса Бондар. Вже понад 3 роки Таїса Холодюк не має спокою через алергію. Каже, щороку від травня і по серпень хоч з хати не виходь. Прогулянка з дитиною в парку для мене є проблемою. Також якась поїздка на природу – теж проблема. Квіти в будинку є проблемою. Людей, які мають такі ж проблеми, у Європі від 10 до 40%. Визначити точну кількість алергіків досить важко, адже далеко не всі хворі знають про свою недугу. Багато людей можуть думати, що в них застудне захворювання, що в них якийсь гострий бронхіт інфекційного характеру. Антибактеріальну терапію проводять, яку зовсім не треба в цих випадках проводити. Найчастіше хвороба проявляється нежиттю, свербінням очей та чханням. На шкірі можуть з'являтись висипи і навіть підвищуватись температура. Виявити алергію дозволяють спеціальні тести, що роблять у лікарнях. Медики застерігають від непрофесійної діагностики та самолікування. Найчастіше вони призводять до марної трати грошей та хронічних ускладнень. У половини людей, по статистиці, які хворіють нібито безпечною нежиттю алергічною, у них, ну, статистично рахується так, що десь приблизно через 5 років у половини цих людей формується бронхіальна астма. Одним із найефективніших методів лікування алергії є імунотерапія або спеціальне щеплення. Його проводять раз на рік протягом 3-4 років. Сьогодні, окрім ін'єкцій для щеплення, також використовують спеціальне драже. Тоді людина через деяке час адаптується до цього алергену і перестає на нього реагувати. В сезоні спалахи алергії викликані цвітінням деяких рослин. Розпізнати збудник вінницьким науковцям допомагає спеціальний уловлювач. На його фільтрі осідає весь пилок, що літає в повітрі. Якщо людина якимось чином уникає контакту з алергеном, вона таким чином може і уникнути симптомів. Тому наша задача – це профілактична. В першу чергу виявити, що літає, тобто на початку розповісти про це і таким чином профілактувати виникнення симптомів у людей. Алергопрогноз фахівці лабораторії розміщують в інтернеті. Зараз відмічають велику концентрацію у повітрі пилку з лакових трав. Тим, хто страждає на алергію у період цвітіння рослин, медики радять уникати активного відпочинку на природі, особливо зранку. Ефективним стане і душ після прогулянок вулицею. Решті городян при перших же ознаках хвороби рекомендують спочатку пройти обстеження, а вже потім ковтати пігулки. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».